8 серпня, четвер, на календарі про головні події України та Закарпаття. Зокрема, дивіться сьогодні у випуску. Вбивство у Горонді, оголосили вирок. Занедбаний спортмайданчик, виділення субвенції. Без собаки та грошей, шахрайство в інтернеті. «Нафтогаз України» зобов'язаний у серпні знизити ціну на газ для населення ще на 265 гривень за тисячу кубометрів. Про це повідомляє урядовий портал. Згідно із постановою Кабміну від 3 квітня номер 293, з червня «Нафтогаз» зобов'язаний продавати для населення газ за ціною, яка є найнижчою на одному із чотирьох майданчиків. На українській енергетичній біржі 4654 гривні у липні, середня митна вартість 4812 гривень, ціна ПСО 7185 гривень або ціна «Нафтогазу» для промисловості по передоплаті 4640 гривень. Найнижчою виявилася ціна «Нафтогаз», тому ціна газу в серпні для населення без ПДВ, без тарифів на транспортування та постачання складе 4640 гривень за тисячу кубічних метрів, що менше на 265 гривень, ніж ціна у липні – 4905 гривень, йдеться у повідомленні Кабміну. Позачергова сесія Ужгородської міської ради так і не відбулася. Три земельні питання порядку денного депутати будуть розглядати на наступному засіданні у вересні. Сьогодні на сесію прийшли всього чотири депутати разом з міським головою. Тож через відсутність кворуму сесія неповноважна. Міський голова Богдан Андріїв пояснив, що ветував два проекти рішень, тому за законом через два тижні повинен скликати позачергове засідання. Пояснює, ніякі інші питання розглядати не планували. Вето на два проекти рішення на основі службових записок, які мені були надані управлінню архітектури та містобудування в зв'язку з невідповідністю детальним планам територій, виділених цих земельних ділянок. Період відпусток, на жаль, тому це не є критично, що нічого такого не трапилося, це розглянеться на чергові сесії. Сьогодні оголосили вирок обвинуваченому у вбивстві, яке сталося внаслідок бійки у селі Горонда 10 січня 2018 року. Один із учасників вже отримав умовне покарання, проте інші винуватці події залишаються на волі. Мати вбитого переконана, справу мали розглядати як групове вбивство. Більше дивіться у сюжеті. О 9 ранку розпочалося судове засідання, на якому оголосили вирок обвинуваченому у вбивстві 19-річного Володимира Вереша. Нагадаємо, страшна подія сталася 10 січня 2018 року. Судові розгляди тривали більше року. У поліції відкрили два провадження – за фактом вбивства, якому підозрювали Василя Шпеника, та хуліганства, де на лаві підсудних був Олег Вереш. Останній отримав умовне покарання. Знати винним вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді 4 років позбавлення волі. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнити Вереша від відбування призначеного покарання з випробування, якщо він протягом скутового строку терміном 3 роки вчинив нового злочину та виконає покладені на нього обов'язки. А вже сьогодні протягом 2 годин зачитували вирок обвинуваченому Шпенику. Взявши до уваги всі зібрані докази, суд ухвалив. Передбачено частиною 1 статті 126, частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання. За частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу у вигляді 200 годин робітських робіт. За частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 6 років. За частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 9 років. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглинення менцового покарання Блісовим призначити Шпенику Василю Іллічу остаточне покарання у виді 9 років позбавлення волі. Цивільний позов потерпілих задовольнили частково. Цивільний позов потерпілої Вера задоволити частково. Стягнути Шпенику Василя Ілліча на кориш Вереш Мар'яни Васильовни 25 тисяч 600 гривень матеріальної та 2 мільйони гривень моральної шкоди. В іншій частині позовних вимог відмовити. Цивільний позов потерпілого Туряниця у особі представника Боднар Стеури задоволити частково. Стягнути Шпенику Василя Ілліча на користь Туряниці Павла Святославича 5 тисяч гривень моральної шкоди. В іншій частині позовних вимог відмовити. Мати вбитого Володимира вироком не задоволена. Вважає, що на лаві підсудних мала сидіти не одна людина. Наразі суд прийняв рішення 9 років позбавлення волі. Я вважаю, що за смерть дитини, як і кожна мама, це нікчемна міра покарання. Жінка каже, слідство та прокурори халатно віднеслися до справи. Прокурори і слідчі не хотіли працювати. Я вважаю, що це
типовий злочин, як я вже неодноразово наполягала, і за вбивство мого сина повинні були відповідати група осіб. Там були і виконавці, там були і організатори. І я не задоволена тим, що надала суду прокуратура і які матеріали надали. Тим часом строк відбуття покарання обвинуваченим зарахували вже з 10 січня 2018 року. Наразі ж сторони мають право оскаржувати вирок у суді апеляційної інстанції. Знову смертельна аварія. Поліція встановлює обставини ДТП у селі Нове Село Виноградівського району, яке трапилося вночі 6 серпня. Повідомлення про пригоду надійшло за 5 хвилин до півночі. Заявник поінформував, що виявив тіло чоловіка з тілесними ушкодженнями, характерними для аварії. За викликом виїхали слідчі поліції. Встановили, що наїзд на чоловіка здійснив автомобіль БМВ. В подальшому було, власне, цей автомобіль та його водія розшукано. Йде мова про 32-річного мешканця села Ільниця Іршавського району, який пояснив, що з місця аварії він втік через те, що просто перелякався. Наразі чоловіка опитують. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. Тіло велосипедиста направлено на розтин, а саме до прозектури Виноградівської районної лікарні для встановлення остаточних причин смерті. Також відкрито друге кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України – залишення у небезпеці. Водію вже повідомили про підозру у вчиненні цих злочинів. Скандал навколо пологового будинку в обласному центрі Закарпаття продовжує набирати обертів. Медичний колектив готується до страйку. 7 серпня трудовий колектив комунального підприємства «Ужгородський міський пологовий будинок» надіслав до міського голови Богдана Андрієва звернення, у якому просять надати інформацію про об'єктивні причини невиконання внесеного подання та рішення конкурсної комісії від 16 липня щодо призначення керівником Вікторії Пантьо, а також копії документів, які стали підставою для прийняття розпорядження Андрієва від 29 липня. Про це повідомив Віталій Грегор. Звернення підписали 145 медичних працівників закладу, які наголосили, що у разі ігнорування думки трудового колективу вони залишають за собою право на страйк. Додаємо у продовження теми. Посадовці, які допустили помилку при проведенні конкурсу на посаду керівника Ужгородського пологового, отримали дисциплінарне покарання. Як згодом з'ясувалося, новообрана керівниця Вікторія Пантьо має трохи більше 3 років стажу на керівній посаді, а за умовами конкурсу необхідний стаж 5 років. Тому буде оголошено новий конкурс. Цей проект рішення ще мають прийняти депутати на сесії міської ради. За словами заступника міського голови Олександра Білака, публічну реакцію колективу знають, але під час робочих нарад у пологовому жодних проблем не виникало. Юристами, зокрема, і тими, які були у складі комісії, надавалася перевага у тому, що були прирівняні до виконання обов'язків керівника функції. Коли почали розбиратись детально із законодавством, то з'ясували, що такі виконання обов'язків не прирівнюються до стажу. Обережно, аферисти, попри численні застереження про інтернет-злочинців і заклики не попадатися на їх гачок, постраждалих не менше. Про один із варіантів виманювання грошей розповіла ужгородка пані Олександра. Жінка хотіла придбати на сайті зоомагазину породисте цуценя для своєї донечки, а в результаті залишилася без грошей та без собаки. Подробиці інтернет-афери з'ясовувала Ірина Ковальчук. Це ужгородка пані Олександра. Жінка піддалася умовлянням донечки купити їй собаку. Обрали породу померанський шпіц, маленьку, щоб було зручно подорожувати. Знайшли на солідному сайті інтернет-зоомагазину. Як то кажуть, не за всі гроші. Дуже гарний сайт, між іншим, «Зоомагія» називається. Всі права наче на сайті захищені, відгуки з 2015 року, до речі, відгуки. Тобто хтось цей сайт постійно контролює. Запропонував таку ціну, від якої важко було домовитися. За померанського шпіца 4 тисячі гривень. Якщо взяти статистику, за такі гроші дуже важко знайти таку собаку. Ціна мотивувалась тим, що песик уже досить підріс, він не був вчасно проданий. Пані Олександра оформила замовлення, надіслала гроші на рахунок у банку і очікувала цуценя, яке обіцяли передати поїздом. Проте спочатку зламалася машина, наступного дня ще щось сталося і так далі. Зрештою, жінка зрозуміла, це афера. Я запропонувала, давайте, нема питань, я тоді приїду сама за собакою. От на цьому наше спілкування закінчилось. Тобто почали скидувати мої дзвінки. От я вже почала просто з принципу дзвонити навіть вночі.
І мені відповіли: вибачте, прямим текстом, ми аферисти, сидимо на зоні, не попадайтесь більше. Пані Олександра каже, телефонувала на гарячу лінію банку, аби заблокувати рахунок, на який поступили кошти. Проте їй порадили звертатися в поліцію. Жінка все ж написала заяву та віднесла у банк. Паралельно звернулася і до правоохоронців. Поліцію дальну подію кваліфіковано за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. От, з приводу, власне, того, що зараз відбувається, встановлюються особи, які причетні до даного злочину. Так само буде їх розшукуватися. Однак з приводу розкриття таких злочинів розкриваються вони доволі таки тяжко. Оскільки здебільшого, якщо йде мова про шахраїв, то вони дуже рідко користуються власними картками. Тобто картка оформляється або на підставну особу, або ж власне на якусь особу, яка не буде знати про те, що на неї саме оформлене це платіжне доручення. Поліцейські наголошують, єдиний спосіб уберегтися від подібних афер – оплачувати товар після його отримання. Із в'язниці знову за справу. У Львові затримали 18-річного крадія з Ужгорода. Хлопець 19 липня вийшов з місця позбавлення волі, відбував строк за грабіж. Як повідомили у головному управлінні поліції у Львівській області, 6 серпня до них поступило повідомлення від 63-річного львів'янина про те, що невідомий проник у його офісне приміщення на вулиці Тиктора та виграв гаманець. У гаманці були 3 тисячі гривень та 20 доларів, банківські картки, посвідчення водія та техпаспорт на автомобіль. Правоохоронці одразу вийшли на пошуки злочинця і незабаром разом із місцевими мешканцями затримали чоловіка на вулиці Куліша. Ним виявився раніше судимий 18-річний житель Ужгорода, йдеться у повідомленні поліції. Відкрито провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка, яка передбачає позбавлення волі на строки від 3 до 6 років. Зловмисника взяли під варту. Українець заправився цигарками і хотів приїхати КПП Тиса. Чоловік, керуючи Volkswagen, обрав зелений коридор та зазначив, що прямує в Італію. Перевіряючи авто, в ньому помітили спеціально облаштовані схованки, тому вирішили відправити на поглиблений огляд. У паливному баку автомобіля знайшли 521 пачку цигарок. Всі виявлені цигарки вітчизняного виробництва з акцизними марками України. Митники додають, вартість виявлених цигарок становить майже 21 тисячу гривень, вартість авто – понад 208 тисяч гривень. Цигарки та Volkswagen зі спеціально виготовленими сховищами вилучено до рішення суду. Варто зазначити, що санкція статті передбачає конфіскацію цигарок, транспортного засобу, а також штраф у розмірі 100% від вартості тютюнових виробів. Чергову партію контрабанди закарпатські митники вилучили і на КПП «Вилок». У ДФС Закарпаття розповідають, що на кордоні митники вирішили перевірити мікроавтобус «Peugeot», яким керував мешканець Вінниччини. Під час повного огляду буса митники виявили приховані 5800 пачок сигарет без акцизних марок. Тютюн контрабандист сховав у спеціально виготовлені тайники у стелі автомобіля. Імовірно, після фіксації правопорушення та складання відповідного протоколу, окрім сигарет, у вінничанина відберуть і мікроавтобус. Сума вилучених предметів наразі встановлюється. В спортивному майданчику перед будинком 16 на вулиці Можайського в Ужгороді бути. Активісти звернулися до народного депутата Роберта Горвата, який відгукнувся і посприяв виділенню субвенції на соціально-економічний розвиток Ужгорода та району, з якої 300 тисяч гривень направлять на реконструкцію спортивного майданчика. Яким він буде, дивіться у сюжеті. Занадбане футбольне поле, посеред якого поросла трава та чагарники. Аварійні ржаві обрізані труби та арматура. Так виглядає спортивний майданчик перед будинком 16 на вулиці Можайського в Ужгороді. І в таких умовах змушені гратися діти, адже альтернативи у мікрорайоні немає. У мене нема слова просто. Тому що це такий поганий майданчик, що тут можна впасти і щось собі сламати. Щоб тут поставили новий бетон тут, щоб не було трави тут. Ми б з друзями гралися в футбол, бігали, а зараз це неможливо. Бачите, як всі ноги побиті, камні дуже мішають, зашпотитися можна, кущів дуже багато. Ну, хотілося б, щоб було якесь то резина або штучка, або проста трава, таке, як у 8-й школі. У нас немає де погратися, з 8-ї школи нас виганяють. Дітки дуже часто травмувалися із-за того, що покриття нерівне, цей бетон. Там вже проросли кусти різні, трава, рослини. Ну, діти дуже часто в травмпункт попадали з різними переломами, з подряпинами, там, з шишками. Тому потрібно терміново зробити новий майданчик, реконструкцію, зняти це жахливе покриття, щоб діти змогли гратися в футбол, баскетбол, щоб вони не сиділи вдома, не гралися в телефонах, щоб спілкувалися, а не
в віртуальному світі. Спортивний майданчик, який спорудили ще 35 років тому, жодного разу за цей час не ремонтували. Місцеві жителі взяли ініціативу в свої руки. В 2016 році подали проект його реконструкції на громадський бюджет міста. Виграли в голосуванні, проте кошти на реалізацію досі не отримали. Це вже тягнеться 3 роки. Я приходжу в сільську раду, прошу, будь ласка, зробіть так, як ми це виграли. Ну, тобто ви маєте це зробити. Да? У нас багато діток, які грають футбол, волейбол, баскетбол. І нам просто нема де, ну, нема де бавитися. І вони мені все казали, потім, нема коштів, не зараз. Ну і отак от. Активісти мікрорайону не здалися, стукали усі двері, як то кажуть, і достукалися. Мені порекомендували звернутися до Горвата Роберта Івановича. Ну і я звернулася до нього, і я попросила допомоги. Чи не міг би він нам допомогти створити для наших діток ось оце от спортивний майданчик. Він спочатку мені сказав, що я попробую. Спочатку так було, але потім він мені перезвонив і сказав, що я тобі все владнав для твого будинку, для твоїх всіх діток, і сказав, що кошти уряд виділив. Ось так виглядатиме спортивний майданчик, на який виділили 300 тисяч гривень. Освоїти кошти треба до кінця року, аби не повернулися у державний бюджет. Для цього необхідно переробити кошторис, адже попередній у цінах 2016 року, та знайти підрядника. Варто додати, за державні кошти відновлять, крім цього об'єкту, ще кілька. Це ремонт вулиці Нової в селі Невицьке, облаштування автобусних зупинок у селах Мала Добронь та Червоне. Завдяки сприянню народного депутата України Роберта Горвата, майже 2 мільйони гривень субвенцій на соціально-економічний розвиток та реалізацію проєктів отримають Ужгород та район. З метою підтримки популяції форелі стрункової у Національному природному парку Синевир випустили в річки 5 тисяч однорічних мальків цього виду. Акція із зарибнення водойм парку вже стала традицією, вона проводиться 7 років поспіль. До речі, в річках Нацпарку водиться 19 видів риб, серед яких форель стрункова. Вона живе у гірських річках, насичених киснем і особливо чутлива до забруднення води. Держкомпанія «Укрзалізниця» призначила додатковий швидкісний поїзд «Київ-Львів-Київ», який курсуватиме 23 та 26 серпня зі Львова, 24 та 27 серпня з Києва. Про це повідомляє прес-служба Української залізниці. Зазначається, що додатковий поїзд призначили для забезпечення перевезення пасажирів у період святкування Дня Незалежності України. 23 та 26 серпня додатковий поїзд «Інтерсіті» відправиться із Львова о 23 та прибуде до Києва о 5:50 із зупинкою на станції Коростень. 24 та 27 серпня швидкісний поїзд «Інтерсіті» вирушить із Києва о 00:15 та прибуде у Львів о 5:47. На шляху прямування поїзд зупиниться на станції Коростень, йдеться у повідомленні. Квитки можна придбати у залізничних касах та онлайн. Сьогодні на 26 вулицях Мукачева не буде води, як повідомляють у Мукачеві водоканалі, все через ситуацію, яка склалася вчора ввечері на мережі від водозабору Чинадієво. Через аварійну ситуацію сьогодні, 8 серпня, буде зупинена подача води на вулицях, які ви бачите у списку на екрані. Підвоз питної води буде здійснюватися спеціальним транспортом ММКП «Мукачев водоканал». У Мукачеві комунальні служби працюють вночі. Працювати після опівночі комунальним службам Мукачева доводиться, щоб вдень не заважати містянам. Тому на вулиці виїжджає спецтехніка, яка чистить вулиці та мости від бруду вночі, а ще саме тоді наносять дорожню розмітку на жвавих перехрестях. Варто зазначити, що працівники наносять розмітку у спеціальних яскравих світловідбивних жилетах, а також навіть попри відсутність автотранспорту вночі огороджують свіжі ділянки попереджувальними конусами. Упродовж доби на Мукачівщині виникло 3 пожежі, інформує управління ДСНС у Закарпатській області. Перше повідомлення про пожежу вогнеборці отримали 7 серпня о 16:23. На вулиці Червоноармійській Мукачеві під час руху загорівся вантажний автомобіль, пожежею було знищено кабіну та пошкоджено моторний відсік машини. О 23:30 до служби порятунку Закарпаття надійшла інформація, що у місті Мукачево на вулиці Окружній горять вхідні двері квартири міської багатоповерхівки. До прибуття професіоналів місцеві мешканці ліквідували загорання власними силами. Третє повідомлення про загорання надійшло до рятувальників 8 серпня о 1:02. Осередком загорання став дах житлового будинку, що на вулиці Потічна у селі Визниця Мукачівського району. У всіх 3 випадках травмованих не було, обставини та остаточні причини виникнення пожеж з'ясовуються компетентними службами. У туристично-інформаційному центрі міста Мукачево повідомили, що сьогодні у центрі міста можна помилуватись та сфотографуватись із витвором місцевого коваля, який зробив маленьку Ейфелеву вежу на замовлення і вже завтра його отримає замовник. Маленький Париж у центрі Мукачева. Підходьте, фотографуйтеся лише сьогодні, запрошують мукачевці.
Ювілейна виставка творів художника Івана Бондаренка стартувала у виставковому залі Закарпатського музею архітектури та побуту. Митець родом із Вінничини, за фахом архітектор. На розсуд поціновувачів прекрасного представив понад три десятки полотен – краєвиди Закарпаття та об'єкти архітектури краю. З нагоди 80-річчя та за творчі здобутки художнику вручили нагороду від обласної влади – відзнаку за розвиток Закарпаття. Експозицію бачила і наша знімальна група. Мальовничі краєвиди Закарпаття та об'єкти архітектури, до створення яких долучився 34 картини експозиції художника та архітектора Івана Бондаренко. Половина – акварель, решта – олія. Творчий доробок митець презентував у виставковому залі Закарпатського музею архітектури та побуту в Ужгороді. Виставка чудова, сподобалися всі картини одно перед одним, так що з задоволенням подивилися, дістала велике задоволення. Все подобається, тому що, чесно говоря, ми з Іваном Фімовичем почти 40 років знайомі. Його живопись, вот эта акварель, я знаю. У мене навіть 6 робіт його є вдома. А от маслом, чесно говоря, впервые вижу. Тому дуже вражений. Я давно знаю, у меня уже есть его подаренные картины, мы хорошо знакомы с Иваном Фимовичем. Вообще, очень удивительно душевно щедрый человек, очень добрый, очень искренний, очень честный и к себе, и к людям, и к животным. Вражає его архитектура, в першу чергу, це акварель. Взагалі, молодець в такому віці дуже чудово себе тримає і... Просто молодець, молодець. В такому віці ще й рисувати і ще їздити на пленери – це дуже велика непроста справа. Виставка ювілейна. З нагоди 80-річчя митця на урочистому відкритті заходу за творчі здобутки та вагомий внесок у розвиток культури краю художнику вручили нагороду від обласної влади – відзнаку за розвиток Закарпаття. Людина поглинає вся повністю у творчість, і це дуже важливо. Важливо і те, що Іван Єфремович, він не конфліктна людина, спокійна, хороший сім'янин, дуже любить природу. Ви подивіться у нас у городі, скільки він вже вигодував кішок і собак бездомних. Яка цікава мотивація цих пейзажів. Це свідчить про те, що людина неймовірно любить наш край і неймовірно любить ці куточки, які ви зараз бачите на картині. Мені дуже в ньому подобається те, що він цікаво виконує саму композицію, цікаво будує кольорову гаму, але найголовніше хочу підкреслити, що цей формат, я інколи для себе кажу і своїм колегам, це такий так званий левітановський формат. Іван Бондаренко родом з Вінничини. Вчився у Львові, проте для життя і творчості обрав Закарпаття, яке його надихає. Я виріс в селі, я починав малювати як Шевченко, свої молоді роки. Я не мав підготовки зовсім, практично я при вступі перше малював гід. Був конкурс великий, 18 чоловік на одне місце, були дуже всі здібні, були абітурієнти. Ну, мені повезло, я поступив. Перед цим я вчився на математичному факультеті. Я радий долі, що я приїхав в Закарпаття. Це чудовий край і чудові, дуже добрі люди. Так що моя доля добра. Триватиме ювілейна виставка до 20 серпня. У найближчих планах Івана Бондаренка – експозиція з тваринами, яких так любить художник. Міжнародна конференція «Другі карпатські дні добросусідства» «Зустріч карпатських регіонів» відбудеться 9 серпня у Центрі промоції лісництва у селі Мучне під Карпатське воєводство Польща. Під час конференції будуть представлені проекти, спрямовані на активізацію та покращення доступності карпатського регіону. Участь у форумі візьмуть маршалок Підкарпатського воєводства Владислав Ортил, воєвода Єва Леніард, голова Закарпатської облдержадміністрації Ігор Бондаренко, виконувач повноважень голови Закарпатської облради Йосип Борто. Наступного дня, 10 серпня, учасників днів добросусідства зустрічатимуть на кордоні із Закарпаттям на пішохідному переході Лубня-Волосате. Там о 10-й ранку розпочнеться презентація Ужанського національного парку, ознайомлення із виставковими стендами з промоції туристичного потенціалу Закарпатської області. Таким повідомленням я завершую випуск новин. Вже завтра мої колеги розкажуть про таке. Припинили вивіз сміття, обурені жителі Виноградова. Вступна кампанія в Ужгородському національному університеті – очікування та реальність. На цьому я з вами прощаюсь. Бережіть себе і будьте завжди в курсі подій разом із нашим телеканалом. До зустрічі!